Тристороння контактна група запланувала сьогодні чергове засідання у Мінську. Нагадаю, на попередньому сторони домовилися про шкільне перемир'я на Донбасі з 29 серпня. Однак у день, коли режим тиші набув чинності, проросійські бойовики не протрималися і 10 хвилин. Ну, а тим часом посольство США в Україні нагадало про вимогу до Росії виконувати свої зобов'язання за Мінськими угодами і припинити бойові дії на сході України. Про це йдеться у дописі на сторінці установи у Твіттер. Серед іншого, у заяві зазначено, попри те, що сьогодні вже четверта річниця підписання пакету домовленостей, спрямованих на нормалізацію ситуації на Донбасі, агресія з боку Москви не припинилася. Нагадаю, саме 5 вересня 2014 року у Мінську представники України, Росії та ОБСЄ Леонід Кучма, Михайло Зурабов та Хайді Тальявіні у присутності представників псевдореспублік Плотницького та Захарченка підписали тристоронню угоду про припинення вогню на території Донецької та Луганської областей. Мінські угоди, на думку експертів, хоч і не досягли основної своєї мети – миру на Донбасі, усе ж принесли очевидну користь. Завдяки Мінську суттєво зменшилася кількість бойових втрат на Сході, а заручники отримали можливість повернутися додому. Крім того, за 4 останні роки Україна мала змогу озброїтися, а Росія отримала пакет міжнародних санкцій за невиконання мінських домовленостей.